У Рівному підростає свій пес-патрон. Його конкурентку звати Добі. Мешкає та тренується вона у кінологічному центрі поліції Рівненщини. Енергія чотирилапої зашкалює. Навіть одягнути на неї амуніцію проблематично. Службову собаку вчать шукати наркотики. Як це відбувається, бачив Владислав Стецюк. У Рівному з'явився свій пес-патрон. Знайомтесь, це Добі. Непосидюча та шустра. Та мешкає вона не в Гогвартсі з відомого фільму «Гаррі Поттер», а в кінологічному центрі Рівного. Тут із простих песиків роблять справжніх спеціалістів з пошуку міновибухових пристроїв, наркотичних речовин та іншого. Ось, собака знайшла. Опікується Добі молодший інспектор-кінолог Тарас Логвись. Чоловік вже 8 років працює у цій сфері. Та Джек Рассел Тер'єра тренує вперше. Каже, ця порода має свої плюси. Нам мені дуже сильно подобається тим, що вона компактна. Вона може пролізти в будь-яку дірку. І набагато легше шукати. Тобто, якщо ми беремо німецьку вівчарку, вона не зможе там через невеличку дірку пролізти і там витягнути звідти запах. А це маленький пролізе скрізь. Добі 4 місяці, важить всього 3 кілограми. Тренувати її почали 2 місяці тому. Тарас пригадує перше заняття. Каже, до непосидючої чотирилапої довелося шукати підхід. Ми навіть не знали, як до неї підійти спершу. Тому що це собака, з якою ми ще ніколи не сталкувались з такою породою. Але поступово зрозуміло, що робити. Їй то теж дуже подобалося заняття. За кожне заняття вона отримувала вкусняшки. І, відповідно, такий тандем був. На даному етапі тренувань Добі вчать шукати вибухові і наркотичні речовини в автівках та в приміщеннях, далі в особистих речах. Ті самі автовокзали, ЖД-вокзали, ти приїжджаєш, дуже багато речей в людей, і тобі це треба все передивитись. Чи, якщо ми візьмемо замінування, то там взагалі. Там коробки, сейфи, машини можуть бути. За кілька місяців, як Добі підросте та сповна освоїть навчальний курс службових собак, то стане повноправною колегою, а можливо і конкуренткою славнозвісному патрону. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.